Інтерв'ю, якщо треба, дамо про діла волонтерські чудові волонтери. Пані Валентина Антонівна вперше долучилась до волонтерства, бо не змогла залишитись осторонь подій на Сході. Треба допомагати. Наші хлопці воюють, нас захищають. Серце болить, як дивишся, і гинуть там, і все, і мерзнуть. Тому я вирішила піти і допомагати. Підтримує Валентину Щербанюк і пенсіонерка Валентина Миколаївна. Вона вже не вперше робить такі подушки. Каже, це не важко. В'язали сітки, тепер подушечки набиваємо. Дерево оціло. Як називається? Синтепон. Ложимо, торбинки ложимо. Ідея виготовляти такі подушки не нова. Ще минулого року волонтерка Ірина Попик приносила до торгового центру м'які вироби, до яких кріпили побажання та вірші для бійців АТО. А оскільки такі подушки вкрай необхідні військовим, волонтери благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» взялися активно їх виготовляти. Чому б не шити такі подушечки? Бо вони вкрай необхідні в спальниках наших бійців, бо сплять на кулаці, як ми зрозуміли, хоча короткий сон, але подушечка, зрозуміло, що покращує і необхідна хоча б спальнику. І тому ми різного формату почали робити подушечки, називається «з нічого». Матеріалу на це йде небагато. Все необхідне, а це клаптики тканини та синтепон, приносять небайдужі містяни. Люди почали приносити різні кусочки із тканини різної, із пальто, із дивандеків, із штор і так далі, так далі. Або з кусочків із флізеліну. Люди шиють по домах машинкою, тільки залишають маленький кусочок, а вже тут, в торговому центрі «Дитячий світ», ми, ось наші люди, які приходять, активісти, набивають синтепоном, зашивають. Зусиллями волонтерів уже вдалося виготовити та передати бійцям АТО майже 300 таких подушок. Чергову ж партію м'якого виробу вже найближчим часом відправлять на Схід. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.